Ну, справді, якщо підсумувати оце поведінку Китаю протягом останніх 2 років, то можна сказати, що вони ні так, ні ні не говорять. І не зрозуміла взагалі їхня позиція. Тобто вона більше, знаєте, якби стороннього глядача. Глядача, який не бере участі у сюжеті, але намагається десь щось комусь підказати. І більше він, мені таке враження, підказує якраз нашим ворогам. І давайте про це зараз поговоримо. Поговоримо з нашим експертом. Це Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики і геостратегії. Доброго вечора, пане Станіславе. Вечір добрий. Пане Станіславе, от ви, я думаю, бачили цей матеріал, про який ми говорили. Зараз ви бачили те, що я говорив після того, як передивився цей матеріал. От мене не залишає мене враження те, що протягом 2 років Китай ні так, ні ні не говорить. Якоїсь такої конкретної, я розумію, що на Сході так прийнято, і все має бути так, як воно, ну, як вони собі уявляють. Але це політика, і вони, в мене таке враження, що хочуть уникати будь-яких прямих відповідей. Чи все-таки вони вже своє рішення прийняли? Я думаю, з цього приводу наступне, що навіть якщо і рішення в Пекіні прийнято, воно не буде поки що озвучено, поки не буде, власне, визначено, куди ж далі рухатиметься світ. І це стосується як контексту російсько-української війни, так і інших важливих подій, які відбуваються на міжнародній арені, зокрема і на Близькому Сході, і на в країнах глобального півдня, і загалом на ті всі ситуації, які можуть перекроїти той міжнародний порядок, який має місце зараз. І вочевидь, зараз для Пекіна дуже важливо, чим все ж таки завершиться російсько-українська війна, і для нього це один із пріоритетів. І вочевидь, він не воліє поки що займати підтримати якусь зі сторін, з огляду на те, що все ж таки він бачає в цій ситуації конфронтацію між Росією та Західним світом на чолі зі Сполученими Штатами Америки. І розуміючи це, він не хоче підігравати ні тій стороні. Росія для нього також вважається суперником, як і Сполучені Штати Америки, тільки в меншій мірі, але все ж таки це великий сусід, який також має свої геополітичні амбіції. Тож для Піднебесної головне, щоб Російська Федерація не змогла здобути якихось серйозних геополітичних позицій після війни, тож вона фактично і не хотіла би, щоб Піднебесна не хотіла би, щоб, власне, Росія перемогла, але і щоб вона не програла, як це, в принципі, і самі високопосадовці Китаю зазначають. Ну і варто тут також розуміти, що посередині всіх цих інтересів знаходяться економічні зв'язки Китаю, зокрема із Європейським Союзом, тому що все ж таки варто розуміти, що це найбільш перспективний для нього ринок, і фактично він є частиною такого проекту Сі Цзіньпіня як один пояс, один шлях. Тож, враховуючи те, що цей шлях проходить поблизу України, і що саме від інтенсифікації бойових дій залежить успішність чи неуспішність цього проєкту, то тому, власне, і Сі Цзіньпін ратує за те, щоб бойові дії припинилися на тій стадії, в якій вони знаходяться зараз. Ну і, власне, тому він і пропонує свої мирні ініціативи, свій відомий мирний план із 12 пунктів. І, вочевидь, він абсолютно не є прийнятним для нас, тому що більшість з цих пунктів, вони фактично не дають відповіді на запитання, що робити з російськими військами на території України, що робити далі з самою Росією, тому що варто розуміти, що ця країна все ж таки повинна відповідати за ті дії, за ті злочини, які вона здійснила на території нашої держави. І вочевидь, Україна все ж таки відстоює свій мирний план, свою формулу миру, і, власне, запрошує підтримати Китай. Як бачимо, Пекін поки що вагається, він нібито і не проти відвідати
глобальний саміт миру у Швейцарії, але знову ж таки говорить про те, що варто, щоб була присутня Росія. Ну, тут зрозуміло, що все ж таки, попри те, що і Китай, і Росія не є прямими союзниками, вони радше є партнерами, але вибудовують тісні зв'язки. Йому важливо все ж таки відстояти позицію Росії в контексті протистояння Сполученим Штатам Америки, але все ж таки він поки що балансує і, скажімо так, навряд чи поспішатиме самому приймати ще участь у цьому саміті, навіть у якості спостерігача. Тож зараз, скажімо, ситуація доволі таки нестандартна і, скажімо так, вона може час від часу корелюватися в той чи інший бік, і вочевидь зараз дуже важливо буде побачити, як саме вестимуть себе США по відношенню до нашої війни, зокрема і в контексті їхньої допомоги. Ну а також і Європейський Союз, який дуже важливий для Китаю, тому що ми бачимо, що і канцлер Німеччини Олаф Шольц, і президент Франції Еммануель Макрон воліють скористатися цією китайською картою, щоб, власне, мати переваги над Росією в контексті міжнародних перемовин. Але, тим не менше, ми також повинні розуміти, що це і має місце от така от протистояння в самому ЄС, і це не дуже добрий варіант, власне, для західного світу, враховуючи, що все ж таки тут немає єдності думок, і це також враховується Піднебесною, ну і іншими гравцями, які спостерігають, власне, за цією ситуацією. Ну, наразі такі думки, власне, побачимо, що покажуть наступні раунди перемовин, зокрема і між Сі Цзіньпінем та європейськими нашими європейськими партнерами, а також з Владимиром Путіним, який має відвідати Піднебесну в травні місяці. Ну, а також побачимо, чи все ж таки Китай доєднається до глобального саміту миру, чи все ж таки його проігнорує, ратуючи за те, що все ж таки можна було його відвідати разом з Російською Федерацією. Скажіть, будь ласка, от ми зараз отримали слова якраз Олафа Шольца про те, що він ніби попросив. Для чого він це виголосив взагалі? От він міг це просто про це не говорити, правильно? Ну, для чогось він же ж це сказав. Що він таким чином намагався продемонструвати? Він намагався продемонструвати, що він як лідер, один з лідерів Європейського Союзу, все-таки настоює на тому, щоб Китай втрутився в цю ситуацію. Правильно? Я так розумію. Чи ні? Ну, в принципі, європейські лідери, вони сподіваються на те, що все ж таки Китай зможе вплинути на Російську Федерацію, з огляду на те, що все ж таки він надає багато можливостей для Росії, яка зараз є і під санкціями, і Владимир Путін є ізольованим, і фактично ми бачимо, що у Росії мало вже зараз місця для маневру, і фактично Китай є такою собі оазою для Росії, через яку можна здійснювати ті чи інші операції, отримувати ті чи інші типи і озброєння, і товарів подвійного призначення, і тому подібне. Ну, власне, для них Китай – це важлива країна, і, вочевидь, є сподівання, що Сі Цзіньпін зможе якось натиснути на Росію, щоб вона могла, скажімо так, не вести тих бойових дій, які ведуться наразі, а тим паче, щоб вона не здійснила нові контрнаступальні операції, про які зараз багато говориться. Ну, знову ж таки, чи дослухається сама Росія, це далеко не факт, тому що навіть попри те, що Китай є таким важливим партнером, все ж таки Росія вбачає себе окремим гравцем, і тому я і на початку розмови сказав, що все ж таки не варто їх ще сприймати в якості єдиної якоїсь такої єдиного альянсу, хоч і вони і формують ту візла, про яку зараз багато говориться, і можливо вони все ж таки до цього дійдуть, але все ж таки варто розуміти, що Китай, він не думає категоріями лише якоїсь воєнної чи політичної експансії, а все ж таки в нього привілеюють більше економічні міркування. Він розуміє, що якщо він, власне, почне вибудовувати цей союз, то рано чи пізно він чи його компанії потраплять під західні санкції,
під міжнародну ізоляцію і тому подібне. І це, вочевидь, вкрай невигідно Китайській Народній Республіці, яка вибудовує зовсім іншу стратегію для свого світового домінування, аніж Росія. Тому, скажімо так, зараз намагаються так лідери Європи вплинути. Я поки що не покладаю великих надій, що саме Китай зможе це зробити. Все ж таки було б найкращим дієвим способом, якби надавали все необхідне для української держави, щоб вона могла ефективно протистояти агресії, а відтак і перемогти Росію в цій війні разом з нашими західними партнерами. Але побачимо, можливо, якісь знайдуться підходи ще до Піднебесної, враховуючи те, що все ж таки економіка відіграє важливу для нього роль, а відтак можна його якимось чином спробувати заманити у такі різного роду ініціативи, проекти і тому подібне, щоб, власне, можна було, скажімо так, показати, що західний світ є набагато привабливішим в питаннях інвестицій і економічного благополуччя, аніж Російська Федерація. Ну, власне, тільки після цього можна буде робити якісь висновки і побачити, куди ж все ж таки піде Китай. Пане Станіславе, одне коротке питання, і якщо можна, коротку відповідь. Чого їде Путін до Сінзіпіна зараз в травні? От що ви думаєте, що він хоче в нього попросити, чи в чомусь його переконати? Ну, власне, я вже дав часткову відповідь на те, що все ж таки Росія ізольована і Китай для неї є важлива держава, і ми повинні розуміти, що він вже в минулому році здійснив візит і робить це зараз, тому що все ж таки для нього вкрай важливо знову ж таки втілити оті обіцянки щодо посилення стратегічного партнерства. Ну, але також не виключається, що через Китай і Росія намагається, власне, розвідати про те, що думають західні лідери в контексті можливого перемир'я. Ну, а тут або можлива координація дій з Китаєм, або певного роду спроба через Китай торпедувати, власне, ті мирні перемовини і той глобальний саміт миру, який, власне, пропонується Україною. Ну, щоб, власне, вони сформували такий от китайсько-російський альянс щодо того, щоб пропагандувати той мирний план, який зараз є у Китаї, але ми повинні розуміти, що цей Китай не був складений без участі Російської Федерації, а що це все-таки їхній спільний проект, і таким чином, щоб вони надалі його проштовхували на міжнародній арені. Дякую дуже, пане Станіславе, за ґрунтовну відповідь. Тобто, знову ж таки, якщо робити висновки, то можна сказати, поки що від Китая ні допомоги нам чекати не слід особливої, і так само особливого впливу на те, що відбувається в Росії, тобто те, що відбувається в війні нашої, нашій війні з Росією, так само не особливо. Вони просто зараз в ролі спостерігача, і можливо, що вони навіть і не готові до того, щоб надавати комусь допомогу, але зараз вони просто спостерігають і дивляться, чим це все закінчиться. Тобто на даному етапі нам ще довго чекати оцих всіх перемовин, і оця гра велика, вона дуже і дуже довго ще буде тривати, геополітична і геостратегічна. Дякую вам дуже, пане Станіславе.